Ось. Євгенія Чебанова, хендмейтер, спеціаліст Мехенді. Доброго ранку. Вітаємо вас. Дякую, що прийшли. Я бачу, що у вас вже рука вона розписана, правильно? Ну так, я тренуюсь, як би, завжди на собі, починаю продемонструвати. Да, це як кухар, який куштує свою страву. Готувалась, ось, як сказав Сергій, вже закочую рукава і готова приступити. В якості моделі. Чудесно. А Сергій, я думаю... У мене питання, так. Є питання. По-перше, скільки тримається фарба? Ось. Ну, ви сказали, що ви будете працювати з дівчиною, але якщо б хлопець, чисто теоретично, захотів розпис, ну, такий, як я, наприклад. Ну, звісно, рисуються і парні, і дівчатки. Можна рисувати, як би, на любую тему. Вот. Взагалі, Мехенді традиційно, це розпись, як би, хно для дівчаток, вона рисувалась на свадьбу. Вот. Но для мужчин також зараз в сучасному світі существує, звісно. Да. Це все стереотип, не слухайте. Це Мехенді для всіх, правильно? Так. Можна вже розпочинати, ви можете розкажете да, про... Що від мене потребується? Да. Рука. Да, рука. Закатаний рукав, який не сползає, желательно. Абсолютно. І ось так. Все, і тільки і рука, розслаблене состояние. Добре, так. Розслабилась. Таня, ти не в лікарні, тобі колоти руку не буде. Ой, я дуже не люблю лікарні, я думаю, що зараз зі мною буде відбуватися щось набагато приємніше та цікавіше. Да, это вообще такая релаксация, конечно, когда рисуют Мехенди, вот, всегда. И мастер как бы входит в такое состояние вдохновения, потому что рисунок рождается экспромтом на руке совершенно. Вот, и человек, которому рисует, он отдыхает. Мне уже цікаво подивити, да. Що вже буде у мене на руці. А, почнемо? Да, конечно. Ну, щоб стати спеціалістом з Мехенді, Євгенія, ви ж можете говорити і робити справу одночасно? Да, конечно. О, чудово. Майже це. Щоб стати спеціалістом, треба якийсь певний проміжок часу, правильно? Там півроку, рік навчання. Щоб я міг називати себе спеціалістом, то я маю якось цьому навчатися, скільки треба часу витратити. Якщо чисто теоретично, я би хотів навчитися і стати спеціалістом. Скільки ви, наприклад, навчались? Ну, как бы мне было, наверное, проще, потому что у меня художественное образование, я по образованию художник и дизайнер, поэтому как бы я умела уже рисовать, и для меня просто было, ну, как бы взять новый материал и попробовать его. Вот, то есть сама задача, сложность была только в освоении нового материала. А для человека, который, конечно, не умеет рисовать, это, ну, хотя бы несколько месяцев придется потратить, чтобы так вот хорошо уже, то уверенно... То есть придется потренироваться перед тем, как начать, вот. А такой вопрос. Сама технология хны, применение ее на теле, требует ли каких-то, на самом деле, определенных навыков и знаний в изучении? То есть перед тем, как литературу какую-то необходимо читать или же нет? Чим можна одразу до діла? Чим можна взяти отак одразу і почати Сергія там обмальовувати, чи ще когось? Чи тебе? Чи мене? Ну, безусловно, нужно как бы, ну, я думаю, что каждому мастеру, который... Mm-hmm. О, боже, я нервничаю немножко. А, ничего, нормально. Дрожит вообще. Чего, мы полностью тут сприяємо творчому процесу. Я хочу сказати, мені дуже цікаво спостерігати зверху. Так, у мене починає з'являтися якась така гарна квіточка, мені нагадує, так? Я спочатку подумав, що це руки, пальці, але я бачу, що це вже квітка. Євгенія, знаєте, я дивився якийсь фільм з Елайджею Вудом. Він там грав на піаніно, концерт давав. І потім на концерті він спочатку, ну, спеціально наприкінці не ту ноту нажав, натиснув. І потім він здивувався, що ніхто не помітив. Ну, просто ніхто не помітив. Тому якщо щось там правильно намалюють, я сумніваюся, що хтось помітить. Мені здається, воно так легко та гарно відбувається, що... Такий, насамперед, експеримент. Експеримент у малюнку на тілі. А ось я відчуваю такий тонкий аромат. Він досить специфічний, але я б не сказала, що він нав'язливий. Це аромат саме хни? Ну, це аромат хни, смішаний з евкаліптовим маслом. Тобто це по технології. Да, його додають спеціально для того, щоб рисунок краще держався. О, я вже відчуваю. Ну, да. Таня, тільки не лякайся. Відчуваєш? Досить такий цікавий, досить такий цікавий аромат. Так, многие так удивляються, коли там розрисовується, ой, це що, лікарством пахне, чи ще що-нибудь там. Хотілося б запитати, абсолютно усім можна по стану здоров'я, так би сказати, робити малюнки. Чи алергії, може, якісь є, чи щось на кшталт того? Ну, взагалі, от натуральна хна, це коричнева, без всяких красителей, от, яку я зараз рисую, от така от. От, вона якраз... безвредно для всех, то есть можно рисовать даже детям, даже беременным женщинам.
Вот. Я бачу, ви принесли до нас досить різноманітні. Це наразі, я так бачу, кольори або фірми, щось таке. Тань, знаєш, що мені цікаво? Як не натикнутися, по-перше, на підробку, по-друге, на фарбу, так, яка так може і зашкодити здоров'ю? Як відрізнити справжню? Так, щоб я знайшов, подивився на етикетку і зрозумів, так, це не те, що мені треба. Значит, ну, вот это самые известные производители хны, как бы, считаются самыми хорошими, качественными, вот. То есть, если мы выберем их, то мы не ошибемся. Ну да, то в принципе, да, не ошибетесь, это точно. А, ось я хочу сказати, вони в таких тюбиках. Щось з ним треба, потрібно робити до того, як почнемо приміняти на тілі? Чи він отак ось достаємо його і все? Чи знайшлося розігрівання, чи що? Так. Чи вона вже в такому готовому стані? Ще вона в готовому виді, тобто її вже можна використовувати, цю хну, как бы изначально. Ну, для того, щоб вона краще хранилась, то можна її хранити в холодильнике. І потім, після доставання з холодильника, то треба немножечко подержати в теплі. Євгенія, тобто ви зараз ви малюєте, ну, наприклад, ми вже намалювали, ну, припустимо. Потім ми чекаємо певний час, змиваємо і залишається такий візерунок, як у вас на лівій руці, правильно? Ми не змиваємо його, потрібно подождати, поки сама відсохне і відпаде шкурочка. Да, тут а скільки часу? Це Тетяна просто не для мене. Скільки часу треба чекати? Десь, ну, минут 20, мабуть. 20 хвилин. Тобто хвилин 20 і гарний малюнок на тілі забезпечений. Ось я вже бачу, в мене такий гарний листочок з'явився, такі візеруночки. Сергій, ти погано не хочеш собі таке щось? Я дуже хочу, але часу, напевно, не вистачить, правильно, намалювати ще й мені? Ну, може бути. Я взагалі, на самом деле, ага, рисую дуже давно. Добре, а дивіться, Євгенія, поки ми малюємо, я думаю, можна подивитись сюжет про Мехенді, який підготувала наша колега. Ой, чудесно, інтересно буде. Дивимось прямо зараз, не перемикайтесь. Модно, чуттєво, загадково. Про що це ми? Та все про те ж, про хну. Точніше, про ще один спосіб її застосування. Дозволити собі тату вдається не кожному, але зробити такий недовговічний, але надзвичайно гарний малюнок під силу. Нанесення на тіло візерунків хною – це мистецтво, яке виникло в тіні і прохолоді гаремів, куди не проникала після полуднева спека, в ніжному шелесті фонтанів і пряному ароматі перських троянд. Хна була відома ще в давньому Єгипті, де знатні дами присвячували довгі години прикрасі тіла. Люди віддавна прикрашали своє тіло різними орнаментами. Розпис хною був відомий в стародавньому Вавилоні, Ассирії, Месопотамії, стародавній Греції і Великій Римській імперії. Малюнки хною служили не тільки вишуканою прикрасою, але й своєрідним талісманом. Люди приписували їм магічні і охоронні якості. Біотатуювання або тату із хни істотно відрізняється від звичайного татуювання. Мехенді – це не татуювання в загальноприйнятому значенні даного слова, а малюнок на тілі, який не вводять під шкіру, а наносять на її поверхню за допомогою хни. Процедура безболісна і гігієнічна. Вона виключає можливість занесення в організм інфекції. Більше того, хна, будучи природним барвником, благотворно впливає на шкіру і навіть виліковує деякі шкірні захворювання. Це прекрасна альтернатива для тих, хто боїться болю при нанесенні справжнього татуювання або хоче зробити щось тимчасове. Багато хто хоч раз в житті замислювався про те, щоб зробити татуювання. Хай не справжнє, але тимчасово. Малюнки на шкірі і виглядають красиво, і тримаються недовго, що дозволяє міняти їх під настрій. Ну що ж, ми продовжуємо. У нас є хна, у нас є Євгенія Чабанова, спеціаліст хедмейту, у нас є Тетяна Курочкіна, яка віддала свою руку, і, може, я пожалкував, що я не віддав свою руку. І з вами Сергій Нетенко, ми продовжуємо. А я хочу сказати, що я не пожалкувала, і у мене вже з'явилася друга квіточка, мені дуже подобається малюнок.
трошки лоскотно, але навіть приємно, я хочу сказати. І мені подобається цей аромат хни. Я хочу сказати усім, хто наважиться зробити, навіть не роздумуйте. Робіть, це дуже приємно і ще й гарно. Я, може, тільки про їжу думаю, але чомусь я бачу шоколад. Так, нагадує трошки шоколад. Я думаю, що шоколадом можна було в такому тюбі зробити також такі малюнки. А якісь критерії зберігання хни? Чи просто кімнатна температура? Якщо, наприклад, ну, у вас вона зберігається як у холодильнику? Ну, так, я храню в холодильнику. У холодильнику, так? А де наразі з'явилась хна? Ось ми у сюжеті бачили, що в Індії дуже часто роблять. Це країна походження перших малюнків хною? Нет, известно, что первые рисунки хной появились в Древнем Египте 5000 лет назад. Тогда знатные дамы расписывали свое тело. Вот. Сергей, ты бачишь, как у нас цікаво виходить? Кава по-египетски. Так. Хна з'явилась у Египті. У нас просто з тобою сьогодні... Всього-навсього 5000 років тому. Ефір з такою єгипетською тематикою. Непогано, непогано. Жаль, що я не був присутній поряд. Але я спробував, до речі, каву. Дивись, в мене вже третя квіточка з'явилася. Так, я бачу квітку, я бачу пелюстки, я бачу... Ще я хочу прокоментувати, що досить таке прохолодне відчуття. Я думаю, що влітку буде його ще приємніше робити. До речі, так, хотів запитати, як воно за температурою у тебе? Прохолодно, так. Ну, приємно, так? Так. Слухай, а Євгенія, як часто до тебе звертаються люди, і чи є такі вирішення, типу, що ж ви малюєте, я хочу якийсь інший малюнок, що забавляє? Так, що обирають? Так, що обирають, тенденції які є? Ну, взагалі, как бы, в основному я рисую літом на фестивалях, тобто я їжджу по всій Україні, на фестивалях рисую, вот, там поток просто йде людей, ну, в день там по 50-60 чоловік проходять через одні руки, да, дуже багато взагалі. То есть, и, ну, в основном, как бы, но тем не менее, просьбы у людей практически не те же. Вот. То есть, в основном просят сейчас, ну, как бы, не традиционные мехинди, а что-то такое в современном стиле. То есть, очень модные всякие вот летящие птицы, я думаю, вы видели не один раз, одуванчики. Вот. То есть, как бы, люди все такие, да, ловцы снов, да, то есть, люди в основном вот... А який самый дивный був у вас малюнок, який ви робили? Напевно, на замовлення, хтось сказав. Щось таке, ну, ось. Вообще много было веселых историй. Вот. Ну, самый такой вот, самый такой, наверное, удивительный рисунок, это был на одном фестивале, парень попросил нарисовать ему солнце на лбу. Ага. Вот. То есть он сам был такой музыкант, такой вот весь интересный человек, и он как бы попросил, вот, нарисуй мне посреди лба солнце. Сергей, ты не хочешь солнце на лобе? Солнце на лобе? Дай подумайте, ні, або ні, або може ні? Ні, досить екстравагантно, я хочу сказати. Я хотів собі пташку якусь на руці, чи щось на кшталт того. Євгенія, як ви до цього відноситесь? Ну, я просто натякаю на те, що після ефіру можна трохи затриматись там, якщо у вас час є, звісно. А ось критерії вибору малюнків для чоловіків або для жінок існують якісь? Ну, сейчас уже в современном мире все перемешалось, как бы, и уже рисуют в основном, ну, вот кому что нравится. Вот, но в основном мужчины выбирают себе какие-то такие рисунки вроде драконов там. Вот, но это как бы уже все из современного мира. Мне здається, мій малюнок вже доходить до завершення, і такі маленькі крапочки, ізюмінки такі з'являються, родзинки. А чи є якісь малюнки, які не по канону для жінок або чоловіків? Ну, я розумію, що у нас 21-е сторіччя, ми живемо. А ще є те, що, ну, не рекомендується? Там, не знаю, може там, якщо я захочу птаха. Табу якісь зображення, да, на тілі, на суму. Это если как бы отходить к каким-то традициям, там в арабских традициях не изображались лица, но мы как бы свободны от этих канонов вообще. В мехинди, в принципе, негативных символов нет. Вот, то есть все, что мы рисуем, особенно с каким еще настроем мы рисуем, это все несет как бы добрую, хорошую, позитивную энергетику. То есть, да, главное, гарный настрой. Да, ну и как бы хорошее какое-то намерение нарисовать что-то такое, что было бы приятно потом носить человеку. То есть какое-то взаимодействие мастера и клиента. Евгения, а птахів вы умеете малювати? Вмію. О, чудово. А папух? Папух уже сложнее, но можно. Я навіть не сумнівалася, що ти вибереш саме папугу. У мене у дитинстві просто було дві папуги, які... За якими я сумую. Я просто промовчу про всю історію. На пам'ять хоч оставлю. Ну, один і летів, один...
Все. Ну, це вже другий теж улетів. Я вас пам'ятаю. Ось. Тобто ти вирішив, що в тебе буде папуга? Ну, я хочу папугу. У мене просто аж серце крається, їх обожнюю просто. Дивись, які в мене гарні тут цяточки, пелюстки, та взагалі класно. Візерунки. Тобто дивіться, коли ви мені намалюєте, наприклад, мені треба почекати 20 хвилин, а потім можна змивати, правильно? Так. Ні, то можна просто описати. Отак от обтрусити і... Ну що ж, я хочу сказати, що досить приємно, цікаво, має гарний аромат. Угу. Дякую вам, мам, за такий чудовий майстер-клас, за таке поринення до історії.